9 мільйонів – саме настільки зменшилася кількість населення України за 25 років незалежності. Кожної години кількість жителів нашої країни зменшується на 80 осіб. За останніми даними, Україна посіла друге місце за показниками смертності на тисячу людей. У цьому сумному антирейтингу ми розмістилися між африканськими країнами, такими як ПАР і Лесото. Що є причиною такої ситуації в нашій країні та як її вирішити? Це точка погляду програми, де звучать ваші думки і пропоновані рішення. Далі – слово українцям. Ну, напевно, перш за все, це є виїзди за кордон. Велика смертність, наприклад, населення дуже багато вживає алкоголю, тютюну. Війна, по-перше. По-друге, то, що ми вживаємо. По-третє, стреси і так далі. Важко сказати, дітей важко піднімати. Тому більшість батьків народжують одну дитину, ну максимум двох. Ну не знаю, може виїжджають за кордон. Треба менше курити і пити. Може якось так буде краще. Можливо, економічна ситуація не дуже завжди сприяє, тому щоб люди заводили одного і більше двох дітей. Рівень життя у нас дуже низький. Харчування в нас не найвищої якості. Та й взагалі у нас населення бідне. Пенсіонери взагалі, а населення, тобто категорія людей віком 20, 30, 40 років, які хочуть нормального життя, вони не мають його, тому що в них немає фінансів, щоб забезпечити себе. Тому я думаю, що в нас і зменшується кількість населення. Економічна ситуація, в першу чергу, виїжджають за кордон, ну і молоді бояться народжувати, тому що, я думаю, там основна причина. Якби були робочі місця і умови, ніхто би, напевно, не виїжджав. Тому що дуже багато людей виїздить із України у зв'язку з нестабільною економічною ситуацією, і люди покидають країну у пошуках, ну, якби кращого життя, більш стабільної роботи, більш стабільного і найвищого заробітку. Зараз Україна переживає не найкращі часи, пов'язані з політичною та економічною ситуацією. Низький рівень життя, анексія Криму, антитерористична операція на Донбасі і, як наслідок, міграції населення – все це негативним чином позначається на зовнішньому і внутрішньому стані колись стабільної країни. Згідно з останніми даними Державного комітету статистики, в Україні тепер офіційно проживають тільки 42 мільйони 700 тисяч осіб. Це вже з урахуванням населення окупованих територій Донбасу. Проте точну кількість українців визначити складно, оскільки останній перепис населення проводився у далекому 2001 році. Запланований раніше перепис на 2016 через війну на сході країни перенесли на 2020 рік. Під проголошення незалежності України спостерігається значне скорочення населення. Якщо у 1991 році в Україні мешкало майже 52 мільйони осіб, то зараз нас поменшало на 9 мільйонів. Ну, якщо більша смертність перевищує населення, не населення, перепрошую, народження, то однозначно, що це ні до чого доброго не приведе. Взагалі, що українців стане набагато менше в цьому світі, ніж є на сьогоднішній день. Це може бути і природній процес. Ну, багато виїжджає, багато помирає. Ну, тобто тяжко зменшиться кількість людей, ну, чим загрожує. Ну, держава буде менше. Та зменшенням населення, то більше нічим. То довели нас до того, що старі на тисячу пенсії повимирають, а молодь всю на війні перестріляють. Отак. І ніхто за то не думає. Ніхто. Я думаю, що бідні повмирають, багаті будуть жити. У нашій країні продовжується негативна тенденція старіння нації. Якщо 26 років тому українців старших 60 років було 18%, то сьогодні більше 22%. Тим часом кількість населення віком до 14 років зменшилась на 6%. За оцінками демографів, у 2036 році кількість пенсіонерів вдвічі перевищить кількість молоді до 14 років. Зараз також удвічі менше українців у порівнянні з 1991 перебувають у шлюбі. Таким чином, негативна тенденція до скорочення населення продовжиться і в майбутньому, вважають експерти. Як і 26 років тому, жінок в Україні більше, ніж чоловіків. Крім того, останнім часом українці стали пізніше заводити дітей. Тепер жінки народжують переважно у віці 25-29 та 30-34 роки.
За роки незалежності нашої країни майже вдвічі скоротилася кількість народжених дітей. Водночас майже вдвічі зменшилася смертність серед немовлят до року. Також підвищилася середня тривалість життя серед чоловіків та жінок. Однак проблемою в Україні залишається і висока смертність населення, зокрема через серцево-судинні захворювання. Майже дві третини українців помирає з цим діагнозом. За показником смертності від серцево-судинних захворювань Україна на другому місці у світі. У європейських країнах відсоток смертності від цих хворіб в середньому двічі нижчий, ніж у нас. Друга за частотою причина смертності – це рак. Від нього помирає в середньому кожен десятий українець. За темпами поширення онкозахворювань – ми другі у Європі. Антирекорд наша країна встановила і за кількістю смертей, причиною яких є надмірне вживання алкоголю. За цим показником Україна – п'ята у світі. А ось за кількістю смертей від ВІЛ-СНІДу на тисячу осіб Україна перша в Європі. Далі йде Росія і Білорусь. Найвищі показники поширеності ВІЛ-інфекції зареєстровані в Одеській, Дніпропетровській, Миколаївській, Херсонській областях та в Києві. Антирейтинг смертності в Європі від туберкульозу також очолює Росія та Україна. Відтак, перевищення рівня смертності над рівнем народжуваності призвело до старіння населення в Україні. За словами урядовців, тривалість життя українців на 7 років менше, ніж в країнах Європейського Союзу. Державні програми мають бути в то вкладені кошти. А якщо ми не поборемо корупцію в нашій країні, то на даний час ми будемо тільки спостерігати цю тенденцію і все. Саме головне, щоб в нас в країні це був фінансовий достаток. Наприклад, щоб в нас були робочі місця, щоб нам людям були захищені, по-перше, щоб фінансово вони були забезпечені. І по-третє, по-четверте, тоді люди би не виїжджали за кордон, не би більше народжували тут і не працювали, і були би забезпечені. Ну і залежить все від держави. Ну, по-перше, це соціальна політика. Ну, я думаю, що найголовніше – це ті, хто нами правлять. Тому що, якщо дивитися в історію глибше і глибше, то це одне із ключового і найголовнішого. Якщо правителі нашої країни на своєму місці, то тоді і населення і розцвітає, і воно здорове, воно розумне. Я думаю, щоб влада повернулася до народу. Не знаю, церква, наприклад. Ну, бо тут ніби церква так файно впливає. Є людям, зрештою, з ким поговорити, з ким порадитися. Зрештою, молодь не відчуває себе покинутою. Ну, там, після шлюбів, після народження дітей, так? І зрештою, люди не бояться народжувати, так? Ну, на сході, напевно, я можу трошки по-іншому. Зрештою, в церкві люди ходять трошечки рідше, напевно, до церкви, ніж тут. І виховання. І саме, звичайно, батьки. Батьки, зрештою, кращий приклад. Створювати сім'ї і народжувати дітей. Працювати із молоддю, щоб вона залишалася в Україні, щоб вони бачили, ну, доносити все-таки до молоді перспективи, як можна розвивати нашу країну. Розмінилося в нормальному розгляді держави, щоб перестали красти і тоді все стане на свої місця. Фахівці кажуть, покращити демографічну ситуацію можливо шляхом впровадження відповідної державної політики. Утім, якщо не буде внесено змін, які позитивно вплинули на рівень народжуваності і смертності, то до 2061 року українців може залишитися лише 33 мільйони. Такий прогноз дають в Інституті демографії та соціальних досліджень. Зараз, на даний момент, яка зараз є ситуація в країні, то трошки вона тенденція, ну, не йде на покращення. На жаль, чомусь так. Якщо ми йдемо в Європу, то народжуваність у нас не буде. Буде так, як в Європі. То народжуваність там, де бідні країни. Якщо ми будемо багатше ставати, то у нас народжуваність не буде. Якщо так склалося, що у нас в країні так, то якби береш все вже в свої руки. А як хто, я не знаю. Я думаю, що все буде добре. Ми будемо сподіватися, що збільшуватись буде. Може, щось люди почнуть робити нарешті. Мабуть, треба міняти наше керівництво все-таки. У нас була надія на те керівництво наше, яке зараз є, але вони не виправдали себе. Тому я думаю, що треба ще, мабуть, не один Майдан робити. Ну, поки економічна ситуація якось не наладиться, буде відток і, звичайно, ніякого розвитку в Україні, ну,
не слід очікувати. У мене таке песимістичне рішення. Українці будуть зменшуватись, а китайці будуть збільшуватись. Я вірю, що Україна відродиться. І я цього дуже хочу, тому що я патріотка своєї держави. Хоч я живу на Східній Україні зараз, але я вірю, що Україна встане з колін і буде все добре в нас. Крім війни, низького рівня життя над Україною тяжіє загальноєвропейська тенденція старіння нації і зменшення кількості дітей в сім'ї. Та навіть встановлення миру і відновлення економіки покращать, але не повністю змінить демографічну кризу. Експерти кажуть, подолати цю проблему неможливо лише економічними факторами. Для цього потрібно залучити інші методи, до прикладу такі, як відновлення сімейних цінностей. Ви дивилися «Точку погляду». Пам'ятайте, для нас ваша думка важлива. І до зустрічі вже завтра, тільки на «Правда тут».